Загальні бойові втрати противника з 24 лютого по 21 грудня орієнтовно становлять. Особового складу близько 99 740 осіб ліквідовано. Танків – 3 тисячі, 2 одиниці. Бойових броньованих машин – 5979. Артилерійських систем – 1972. РСЗВ – 412. Засоби ППО – 212. Літаків – 282 одиниці. Гелікоптерів – 267. Автомобільної техніки та автоцистерн – 4608. Кораблі та катери – 16. БПЛА оперативно-тактичного рівня – 1688. Крилаті ракети – 653. Спеціальна техніка – 178. Дані уточнюються. Разом переможемо! Слава Україні!